Вулиця Леоніда Жаботинського, 16. Каналізацію тут не ремонтували близько 50 років. Через це у підвалі будинку постійно вода, а навколо стічної ями величезні дірки. Місцеві мешканці кажуть, проблем додають машини, які їздять над каналізацією і руйнують її. Ну, з годами, звісно, простіл ґрунт, вода, все. Там же сточная труба идет, она забивалась много раз, ее много раз прочищали, для того, чтобы прочищать, открываются люки. Если опять будет ездить здесь мусоровоз, у него нет угла там прохождения, он будет опять ездить по люку сточному, и опять нам все это провалит. Ремонт тут проводить підрядна організація «Місто для людей». Це підприємство тепер співпрацюватиме з комунальниками. Працівники кажуть, об'єм робіт на цьому будинку чималий. В першу чергу треба замінити старі труби та полагодити стічну яму. По цьому дому ми завтра приступаємо до роботам по заміні сітей холодного водоснабження. Це трубопроводи. На даний момент вже завезені всі необхідні матеріали, підготовлений інструмент, підготовлений люк. Переходимо на пластикову каналізацію, будемо її прокладувати в футлярі, для того, щоб її избежати деформації і механічних повреждень. А це вже будинок по вулиці Леоніда Жаботинського, 5А. Тут підрядники полагодили трубопровід та каналізацію. Встановили в підвалі новенькі пластикові труби та замінили крани. Про такі зміни мешканців сповістили ось такими листівками. По факту виконання робіт ми готуємо відповідні отчети, де всю цю інформацію показуємо. Показуємо, які роботи виконувалися, в яких об'ємах ці роботи виконувалися. Також підтверджуємо це відповідною фотофіксацією. Окрім листівок, працівники сповіщатимуть запоріжців про проведені роботи електронними листами. У них вказуватимуть види робіт та витрачені на них кошти. Кажуть, завдяки таким звітам хочуть налагодити діалог із мешканцями будинків, аби працювати було легше та швидше.